Усміхніться, вас знімають і зважують. В Україні з'явилася стаціонарна система контролю за вантажними машинами. Фотокамери на пішохідному переході та датчики, вмонтовані у дорогу. Перший пункт контролю відкрили у напрямку західних воріт України на трасі Київ-Чоп. Крім ваги, автоприлад фіксує номерні знаки. Знімки хмур, які вестимуть багаж більше, ніж дозволено по м'якому асфальту, надходитимуть на спеціальний сервер. А далі порушника зупинять працівники ДАІ та оштрафують. В дорожнє полотно вмонтовані індуктивні петлі та датчики. За допомогою індуктивних петлів, за допомогою магнітного поля, вони визначають габарити транспортного засобу, відповідно визначають кількість осей кожного окремого транспортного засобу. А самі датчики в дорожньому полотні визначають загальну масу. Систему встановила чеська компанія. Обладнання обійшлося у 300 тисяч євро. Чиновники запевняють, збоїв програми та підробок фото не буде. Щоправда, нині система працює у тестовому режимі. Аби запустити її наповну, ще потрібно переписати законодавство. Єдине, що тут необхідно буде зробити, щоб ті фотографії, які закладаються в бази даних, вона має архівну базу, вони мали законну підставу для застосування в суді. Замислилися над встановленням такої системи контролю після того, як підрахували збитки. Щорічно хмури псують дороги на 2 мільярди гривень, бо шляхи виходять із ладу через перевантажені машини, і полотно доводиться постійно ремонтувати, а прослідкувати за усіма зараз майже неможливо. Поки що масу транспорту перевіряють за допомогою спеціальних вагів. Їх розкидають прямо біля дороги. Представник Державтоінспекції зупиняє підозрілу фуру і відправляє її на ці ваги. Ну а чи є перевантаження, показує спеціальний прилад. Аби вберегти дороги від псування, планують встановити аж 60 стаціонарних пунктів контролю на всій території України. І зробити це хочуть протягом 2 років. Олена Лоскун, Василь Дендін. Новини ТЮБІАР.